Якщо ви добровільно передали своє авто своєму товаришу, знайомому чи будь-кому, а він підробив довіреність і продав його, то ви вже не зможете своє авто повернути у нового власника. Така нова практика Верховного суду. Школяр виклав в Телеграм відео виступу свого вчителя, в якому замінив звук на виступ Гітлера. За це суд оштрафував його маму. Розберемося, чи це часом не є обмеження свободи слова. Крім того, я розкажу, як у Львові поліція притягнула до відповідальності бабусю за те, що вона впала в маршрутці і зламала собі щелепу, тоді, коли водій різко загальмував. І також поговоримо про мобілізацію. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі «Слово адвоката». Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися, і що можна чекати від держави. Без цензури, маніпуляцій, блогерського хайпу. Почнемо огляд новин із ситуації з бабусею, тому що багато людей їздить в маршрутках, з кожним таке може статися, і потрібно розібратися, як так маршрутчик різко загальмував, а оштрафували бабусю. Ситуація там полягала в тому, що поліція зареєструвала кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинили тілесні ушкодження. І в рамках розслідування цього кримінального провадження прийшли до висновку, що в діях водія немає порушення, натомість такі порушення є у жінки, бабусі. І давайте розберемося, чому вони так вирішили. У постанові про закриття кримінального провадження ми бачимо, що поліцейський слідчий допитав свідка водія. Свідок водій сказав, що він взагалі різко не гальмував і не знає, що там сталося. Тобто він собі їздив як завжди і взагалі не знає, що відбулось. А бабуся до нього підійшла лише на кінцевій зупинці. Далі вони допитали потерпілу. Потерпіла сказала, що вона сиділа. Водій різко загальмував, вона впала і вдарилася в трубу, яка стояла перед нею, якраз щелепою так зламала. Крім того, ми бачимо, що слідчий допитав ще одного свідка, пасажира цієї маршрутки, яка також сказала, що вона впала від різкого гальмування. І поліція, коли закрила кримінальне провадження, вона сказала, що от є такий пункт 5.2 правил дорожнього руху, де написано, що пасажири, користуючись транспортним засобом, повинні сидіти або стояти, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу, призначених для цього місцях, тримаючись за поручень або інше пристосування. Відповідно, бабуся через те, що не трималася, вона собі заподіяла сама тілесне ушкодження і тому запропонували розглянути поліції питання про притягнення її до відповідальності. І вже інша служба, в якій пройшли ці матеріали, яка якраз розглядає такі справи, притягнула її до відповідальності за статтею 125 Кодексу про адмінправопорушення, але відповідальність за нього передбачена лише попередження. Але ця ситуація досить спірною, тому що поряд з обов'язком пасажира триматися за поручень, є також обов'язок водія не гальмувати різко. Це є пункт 12.9. Водієві забороняється різко гальмувати, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Але якщо ми почитаємо покази другого свідка, то вона сказала, що водій хотів проскочити світлофор, але побачивши, що він не встигає, він різко загальмував. Відповідно, такої потреби в гальмуванні не було. І я не знаю, як було насправді, тому що слідчий, по ідеї, мав би, маючи такі покази, він би мав допитати, можливо, інші свідки, які були в цей час на маршруті, чи дійсно таке було. Міг би взяти відеокамер спостереження, побачити, як це перехрестя переїжджав цей водій, але він цього не зробив. Ну, зрозуміло, що йому цікавіше зробити послугу компанії, яка стоїть за ним, ніж якісь там бабусі. Тому однозначно слідчому за таку роботу ми ставимо 2 з мінусом. Погано він спрацював, і це не красить ні державу, ні поліцію. Але додатково я б хотів сказати, що тут також винна і міська рада. От я, наприклад, читаю зараз книжку американську, якраз свіженьку, 2023 році випущена, вона про те, як компанії, які потрапляють в якусь кризову ситуацію, яка може нашкодити їхній репутації, комунікувати цю ситуацію, але в поєднанні з роботою з юристами для того, щоб не таким чином комунікувати, щоб потім це розцінювали як визнання вини і це може якось зашкодити в суді. Якби б це було за кордоном, наприклад, в Європі чи в США, то компанія, в якій він працює, мала б вибачитись перед бабусею, перепросити, запропонувати якусь допомогу для того, щоб не втратити репутацію і мешканці міста не перестали користуватися таким транспортом. А зараз, так як невідомо, що за компанія, йому вибачатись не потрібно, покращувати свою роботу не потрібно, реагувати на зауваження мешканців, пасажирів не потрібно. І отак і живемо, відповідно, сервіс по маршрутних перевезеннях такий, який є.
А тепер переходимо до невихованого чи навпаки креативного хлопця, який образив свого вчителя. Читаємо, що написав суддя у постанові про притягнення мами до відповідальності. Мама ухилилася від виконання передбачених статей 150 Сімейного кодексу обов'язків щодо виховання свого неповнолітнього сина, наслідок чого останній, 27 вересня, створив соціальні мережі телеграм-канал з метою поширення відео промови вчитель біології із заміненим звуком промови Гітлера, чим принизив честь і гідність вчителя. Таким чином, особа 1 порушила вимоги статті 184. Стаття 184 – це кодекс про адмінправопорушення. Там написано, що ухилення батьків або осіб, які їх замінюють, від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання неповнолітніх дітей карається штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від 850 до 1700 гривень. Сімейний кодекс встановлює, яким чином батьки повинні виховувати своїх дітей. І читаємо статтю 150. Батьки зобов'язані виховувати дитину в дусі поваги до прав та свобод інших людей, любові до своєї сім'ї та родини, свого народу, своєї батьківщини. Тобто ви вже приблизно можете собі подумати, зрозуміти, чи було неналежне виконанням обов'язків мамою по вихованні дитини те, що оцей хлопчик зробив таку штуку з викладачем. Але, як на мене, це досить така спірна ситуація, тому що, по-перше, суд каже, що такими діями хлопець порушив честь і гідність людини, вчителя цього. Але, насправді, в нас чи діє порушення честі та гідності людини повинно встановлюватися в цивільному процесі. Тобто, потрібно було встановити, що був факт порушення честі і гідності, після цього встановити, яка йому була завдана моральна шкода, і відшкодувати. Такого не було. І суд, розглядаючи протокол про адмінправопорушення, взяв на себе отаке, ну не знаю, повноваження визначити, що це так було. Це не є правильно. Але попри те, все одно це є досить спірна ситуація, тому що в нас ж є ще стаття Конституції, яка каже, що кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Тому, як на мене, тут дещо складніша юридична ситуація, ніж намалював у своїй постанові суд, і тут можна було боротися і захищатися. Але, як ви бачите, тут стаття передбачає покарання від 850 гривень до 1700 гривень, і це не є та сума, за яку варто боротися. Тому що, щоб виграти цю справу, то потрібно було б залучати юриста, причому хорошого юриста, щоб він міг спростувати оцей протокол. І така, до речі, ж особливість інших справ про адмінправопорушення, особливо порушення правил дорожнього руху, де штраф є невеликий, наприклад, 300 гривень, 500 гривень, і люди просто не хочуть судитися, не хочуть витрачати свій час, не хочуть брати юриста і платити ще їм гроші за це, і просто оплачують і все. А тепер найцікавіша, найважливіша, я вважаю, новина на сьогодні – це про передачу автомобіля. Яка там була ситуація? Хлопець чи чоловік добровільно передав свою машину із свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу своєму колезі, але він, цей колега, через 2 місяці не повернув цю машину. Чоловік написав заяву поліцію, і поліція встановила, що цю машину його колега вже продав. Виявилось, що зробили підроблену довіреність, продали одній людині, потім та людина перепродала ще іншій людині, і все, чоловік без машини. Кримінальне провадження було безрезультатне, нічого там не змогли встановити, тому що закінчилися строки давності. Так вони гарно, поліцейські наші, працювали. І чоловік звернувся до суду з вимогою витребувати останнього набувача цю машину і повернути йому її у власність. Але суд сказав, що він не буде цього робити, тому що власник машини сам винен, що він передав у володіння свою машину недобросовісному контрагенту, і той вже зробив такі незаконні з нею маніпуляції. А якщо ми витребуємо машину у такого добросовісного набувача, то виходить, що добросовісний набувач повинен буде сам вирішувати свої фінансові питання і шукати, хто йому відшкодує ці гроші. І в цьому є логіка, що суд більше захищає добросовісного набувача і, можливо, таким можна сказати, менше власника цієї машини. Але думаю, що частина людей з такою логікою погодиться, а частина ні. Але насправді це досить таке спірне питання. Я вам давайте процитую статтю Цивільного кодексу, яка якраз регулює це питання. Це стаття 388, вона якраз регулює право власника на витребування майна у добросовісного набувача. І дивіться, що там пише. Якщо майно за відплатним договором, тобто це не дарування, а купівля-продажу, наприклад, придбане в особи, яка не мала права його відчужувати, так як в нашій ситуації, що продаж робили на основі підроблених документів, про що набувач не знав і не міг знати, добросовісний набувач, власник має право витребувати це майно від набувача лише у разі, якщо майно. І маємо таких 3 пункти.
було загублене власником або особою, якій він передав майно у володіння. Нас не було загублено, тому що чоловік передав свою машину добровільно своєму колезі. Пункт 2. Було викрадено власника або особи, які він передав майно у володіння. Ще вернемося до цього пункту. І пункт 3. Вибуло з володіння власника або особи, які він передав майно у володіння, не з їхньої волі, іншим шляхом. І суд дуже вузько підійшов до трактування цієї статті. Він сказав, що ну ти ж добровільно передав свою машину своєму колезі. Значить, це те, що він зробив там подальші дії незаконні, твій колега, це вже не має значення. Але це досить спірна ситуація. От візьмемо, наприклад, пункт 2. Було викрадено власника або особи, які він передав майно у володіння. Тут можна підходити таким чином, що чоловік, коли перше своєму колезі передав машину, це все було добровільно, але після цього оцей його колега почав придумувати, прийшов йому умисел заволодіти цим майном. І він для цього зробив довіреність, після цього її продав. Відповідно, з моменту, коли він почав зробив довіреність і почав вчиняти дії для того, щоб позбутися цієї машини, продати, він фактично вчинив вже викрадення цієї машини. Ну, тобто так можна було підходити, як на мене. Але це не точно, це от, на перший погляд поверхнева така оцінка ситуації. Тому що дійсно справа складна, і оце рішення прийняв навіть не Верховний суд касаційний, а об'єднана палата Верховного суду. Тобто ви розумієте, що от навіть на такому рівні судді Верховного суду не можуть розібратися. Тому що було рішення Верховного суду в інших справах, і суд там приймав рішення, що ні, в таких ситуаціях потрібно машину витребовувати. Тому от ви бачите, дійсно є складність, тому мене дуже смішать ситуації, коли люди, які не мають юридичної освіти, беруть, лізуть в якусь юридичну тему і однозначно кажуть, що от так має бути. Хоча там, бачите, судді Верховного суду не можуть розібратися, як має бути. Тому не все так просто. І остання новина по мобілізації. Як ви знаєте, Верховна Рада вже потрапив законопроект Кабінету міністрів по посиленню, можна сказати, мобілізації. І я ще 10 грудня у себе в телеграм-каналі казав, що наші депутати не приймуть суворий законопроект по мобілізації. Я там пояснив чому. Тому що у них є діти, інші родичі, і вони не хочуть, щоб вони також потрапили під мобілізацію, тому вони приймуть щось простіше. Отже, ми бачимо, що Подоляк сказав, що в такому вигляді законопроект не будуть голосувати. Також якийсь депутат ще від «Слуги народу» про це сказала, що не буде такий законопроект голосувати. Тому я прогнозую, що проголосують щось таке простеньке, якесь компромісне. Я думаю, що просто наділять повноваженням перевіряти на вулиці те, що вони зараз роблять, і все. І я от час від часу роблю прогнози на юридичну тематику. Вони в мене до цього часу всі справджувалися, хоча може бути, що наступний прогноз не справдиться, тому що всяке буває, але я свої прогнози роблю на основі знань в тому, як працює держава, як працює право і закон. Тому, якщо вам цікаво слухати адекватні прогнози, які можуть збуватися, то підписуйтесь на мій телеграм, на ютуб, на інстаграм, і будете краще орієнтуватися в ситуації. З вами був Руслан Ружицький, канал «Слово адвоката». Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.